Сьогодні у столиці на Позняках стався вибух у багатоповерховому житловому будинку. За попередніми даними, трагедія сталася через займання газоповітряної суміші. Наразі відомо про двох загиблих, але може бути більше, бо під завалами ще є люди. Вибухом зачепило поверхи з 4 по 8, а фасадна стіна будинку опинилася під загрозою обвалу. І останні подробиці з місця трагедії нам розповість Ольга Читайло. Доброго дня, Петро. От, власне, зараз будинок, ми бачимо цей будинок, де сталася трагедія. Дійсно, дуже масштабні руйнування від 4 до 8 поверху. Фактично зруйновані всі квартири. Зараз ця територія оточена, не пускають близько нікого, тому що є загроза подальшого обвалу. Це, от, власне, нам нещодавно підтвердили і в міській, і в мерії, і в ДСНС. Однак дехто проривається, намагається прорватися поближче до будинку, до рятувальників, адже там залишилися люди. Люди, родичі і люди не знають власне їхньої долі. Вони дуже сподіваються, що це що їх знайдуть. Він тільки син, не знаю, спасся він чи ні. Успів він телефон взяти чи ні. Газовики, были газовики. 16 числа сняли счетчики на повірку по всему подъезду, по-моему. Дуже сподіваємося, що ця жінка знайшла свого сина. На момент трагедії її не було вдома. Син же, вона його намагалася набирати, вже не брав слухавку після того, як ставилася інформація про те, що стався вибух. Тут також перебувають і мешканці інших квартир, зокрема нижчих поверхів, які вдалося, квартири, яких не пошкоджені, але все ж таки їм не дозволяють зайти у будинок. До речі, власне, про те, що у будинку впродовж декількох днів після повірки лічильників пахло газом, кажуть усі, кажуть, що вони попереджали про це газовиків. Сам же вибух стався сьогодні близько 10-ї ранку, і, власне, прошу послухати, як все відбувалося. Я подумав, що то ли війна наступила, ну, щось случилось. Прям почало все сипатися зверху, і я испугався, соответственно, побіжав к окну, смотрю, а там уже все валяється на землі, пол, ну, потолки, стіни. Ну, два взриви було, і воно все полетіло в ту сторону. Чувствовав запах пороха такий, ну, газу я не бачив, ні вогню не бачив, нічого не бачив. В дитинстві там в тірі, коли стріляли, то точно такий же запах був пороха. Власне, хлопець Давид, якого ви слухали першим, він зараз тут перебуває з мамою, їхня квартира на третьому поверсі, і вони не хочуть забрати документи, хоча б, щоб зрозуміти, що їм робити далі. Вони підходили до представників ДСНС, просили їх якось проконсультувати, їм порадили наразі звертатися на 101, там, мовляв, вони отримують консультацію, тобто люди зараз тут чекають. Мер Києва Віталій Кличко вийшов до преси, він пообіцяв, що обов'язково усіх людей поселять, відселення, тобто, щоб про це можна не хвилюватися. Ще раз він попередив, що є дійсно загроза обвалення усього будинку. Скільки зараз під завалами людей, дуже обережна інформація, тобто поки що не можуть точно сказати, була інформація про 6 осіб. Щодо загиблих, то мер міста сказав, що їх наразі 2, однак підлазу після брифінга Віталія Кличка був брифінг представників ДСНС, і вони сказали, що підтверджена одна загибель одної людини. Я прошу послухати, власне, як вони пояснили таку різницю у цифрах. Це оперативна інформація, вона постійно змінюється. Поки що ми знайшли і підняли один труп. Ймовірно, там зараз розбираємося, дивимося, можливо, вже буде другий. Тут зараз працюють усі, тут працює поліція, тут працюють рятувальники. Вони, власне, намагаються дістатися, власне, до цих найбільш ушкоджених територій. Тут зараз і представники влади, це і міністр внутрішніх справ, я говорила про те, що тут є і керівник ДСНС, і міська влада. Оперативно оновлюватиме інформацію, ми тут залишаємося, слідкуємо за подіями. Петре. З нами була Ольга Читайло. Дякую. Отже, як тільки з'явиться нова інформація, ми її одразу повідомимо ще цього випуску.